Новоселиця – справжній рай для відпочинку. Чисті пляжі, затишні альтанки та неймовірна природа. Не дивно, що це місце облюбували організатори фестивалів. Два роки поспіль тут проходив один із наймасштабніших опенерів України – The Best City UA, а також інші, трохи менші, але по-своєму цікаві та яскраві. Настав час і для стопудівки. Регіональний фестиваль змінився кардинально, поміняв не тільки назву, але й свою сутність. Помимо того, що к названню додалась стопудовка Турбота Фест, ну, собственно, это поменяло полностью фестиваль. Мы собираем деньги на путевки для воспитанников двух интернатов Днепропетровского и Поливановского. На все деньги с препродажи билетов мы покупаем, собственно, путевки. Аби фестиваль став справді успішним як з точки зору збору коштів на благодійні потреби, так і в музичному плані, організатори вирішили запросити найпопулярніших в Україні виконавців. Такі зірки, як Брутто, Оторваль, Сергій Бабкін, гурт ВВ та інші запалюватимуть головну сцену фестивалю протягом усіх трьох днів. Хедлайнери многі пішли нам на встречу, там ми вирулили время в їх сложних гастрольних графіках. Вони пішли нам на встречу там в плані затрат, немного там ужались в своїх бутових райдерах, які там просто космічні для нас, як для організаторів. Вот, спасибо, конечно, всем музыкантам. Все абсолютно идут навстречу. Всех воодушевила идея фестиваля. Нам вдалося поспілкуватися з деякими представниками зіркового лайнапу «Стопудівки». Вот сколько существует группа «Бахрома», столько мы и приезжаем в Днепропетровск с концертами, но ни разу не были на фестивалях. И поэтому в этом году мы летом первый раз приезжаем на «Стопудовку». Это для нас, конечно, знаменательное событие, потому что наконец-то мы отыграем в Днепре на фестивале, на котором отличный лайнап, и в этом лайнапе присутствуем мы. Можешь еще раз сказать? В Днепропетровске у нас очень много друзей, очень много близких друзей, и мы хотим всех их видеть, и с удовольствием объединим две тусовки и проведем отличное время. В общем, чего и вам желаем. Так я счастлив, что будет стопудовка. Я так рад, что этот фестиваль состоится. Вот мы играли на каком-то, да, фестивале, вроде, казалось бы, небольшой, называется The Best City. Но говорят, что будет такой прям супер круче в несколько раз. Фестиваль «Стопудовка» в Днепропетровске. И я прям супер рад, когда мне сказали, что мы там. Мы же бесплатно выступаем даже, только лишь бы приехать в ваш город. Потому что «Стопудовка» это прям Днепропетровск, «Стопудовка», девочки горячие, холодное пиво, лето, август. Класс! Может, ну ему. Якось так історично склалося, що ми їздили більше центральною західною країною. І Дніпропетровськ – місто, там де дуже багато цікавих людей. І нам буде дуже приємно з ними познайомитися, щоб вони відкрили для себе нас, а ми відкриємо їх. На одній сцені з зірками виступатимуть у молоді колективи. Відбори проходили у Поплавку. Гості кожного концерту мали проголосувати за гурт, який сподобався їм більше за інших. Таким чином відібрали 6 колективів, які зможуть показати себе на фестивалі «Стопудівка». Один із переможців так званого народного відбору – гурт «Тримайся за». Після успіху на минулорічному фесті хлопці готові показати, як вони виросли за останній рік. На самом деле, этот фестиваль превратился в очень масштабный такой. Во-первых, там будут хедлайнеры просто сумасшедшие в этом году. Группа «Брутто», то есть наши, так сказать, кумиры. Очень хочется показать себя, конечно, на фоне вот таких команд серьезных. Будет интересный опыт, поучиться чему-то, может, у коллег по цеху. Ну вот, на самом деле. Ну и просто оторваться на очень клевом фестивале. Ведучі фестивалю не менш зіркові. Антон Кістрін, вокаліст гурту «Кімната Гретхен», оселиться на сцені «Стопудівки» на всі 3 дні. Спочатку відіграє зі своїм колективом, а потім розважатиме публіку на пару з відомим ведучим Іллею Яремою. Все якось вийшло достатньо органічно, і організаторів «Стопудівки» виникла ідея, що саме музиканти – було б непогано, щоб вели головну сцену фестивалю.
А потім так сталося, що на обрії з'явилась зірка Ілії Реми. Це надзвичайно позитивний чувак. Будемо ділити з ним цю нелегку долю, якось розважати натовп, поки рок-зірки підключають підсилювачі свої, ці джеки, що вони там хають, що ну тільки їм відомо. 7-9 серпня 2015 року на території Новоселиці дві великі сцени – акустична та головна. Нічні виступи діджеїв, безкоштовне наметове містечко, фудкорти з помірними цінами, декілька пляжів, різноманітні розваги та ярмарок. І все це – фестиваль «Стоподівка Турбота Фест». А Дніпропетровськ уже традиційно збирається до одного з наймасштабніших опенерів і...